Сучасний бій на сучасній техніці. Українські десантники прибули на цьогорічний репід «Трайдент» на штатних «Спартанах». Всі вітчизняні бронеавтомобілі вже пройшли бойове хрещення в АТО. Ці «Спартани» штурмували Донецький аеропорт, штурмували і захопили шахту «Бутовка». Ні один «Спартан» не був повністю виведений зі строя. В цілому весь екіпаж, який знаходився в «Спартанах», був цілий, здоровий. Десантник В'ячеслав сів за кермо «Спартана» у 2015 році. Коробка автомат в даний время, то, скажем так, удобно. Не треба відвлікатися на лишню, скажем так, педаль. Вот, скорость, маневренность, броня. Тим часом крилата піхота вирушає на завдання зі знищення опорного пункту ворога. Однак умовний противник виявляється міцним горішком. На одному з флангів доходить до рукопашного бою. А біля виходу на дорогу штурмова група опиняється в пастці. Головне навчання «Репід Трейдент» – це їхня реалістичність. І перемагають не завжди хороші хлопці. Сьогодні, наприклад, переміг умовний ворог. А зараз військові намагаються розібратися, чому це сталося. Курсанти-десантники з Одеси, що грали роль ворожих сил, не приховують радості від перемоги над досвідченими колегами. Ми зайняли видну позицію, я зайняв особисто позицію на дереві. Намагались нас захватити, обійти з правої сторони, але нічого не вийшло, так як дуже видна позиція і я багато кого вбив. Це їхній буде урок на подальше життя, тому що потрібно дивитися не тільки на низ, а потрібно дивитися за дерева. В ролі противника курсанти аеромобільного факультету правильно, тактично правильно використовували свої дії, орієнтувалися на місцевості, тактично пересувалися. Молодці. Виявити переможця навчального бою допомагають лазерні системи, встановлені на зброю та амуніцію кожного бійця. Є навіть лазерні гранатомети. Він стріляє лазерним лучом. Цей луч розчитаний так, тут на цьому стоять сенсори. Тобто навіть якщо я попадаю сюди, а стоятиме 5 чоловік, то воно б'є всіх 5. Робота над помилками – найважливіша частина завдання, адже реальний бій легковажності не пробачає. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Антон Миронович. Час ще.